Вітаю. 23 квітня уряд розпочав виплату державної допомоги в 1000 гривень, а на травень запланована індексація пенсії на 11%. Тож, хто та коли отримає ці виплати, про це будемо говорити сьогодні у темі дня. У студії для вас працює Інна Халеп. І от за допомогою скайп-зв'язку ми спілкувалися із заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Запорізькій області Наталією Мурашко. Через карантинні обмежувальні заходи вона не змогла прийти до нас у студію. І от перше запитання було про те, як сьогодні працюють відділення Пенсійного фонду в Запорізькій області під час карантину. Тож, прошу увагу. На сьогодні головне управління Пенсійного фонду в Запорізькій області працює в штатному режимі. Але я хочу зауважити, щодо прийому громадян, усі послуги ми надаємо дистанційно та через онлайн-сервіс. Наші громадяни дуже вдало цим користуються. І так на сьогодні за період карантину на гарячу телефонну лінію звернулося 8 тисяч осіб. Ще однією можливістю є отримати послугу – це наш веб-портал Пенсійного фонду. Наразі, якщо з початку року у нас було звернень 907 на веб-портал Пенсійного фонду, то лише за період карантину це вже 522 особи успішно скористувалися цією послугою. Які можливо там отримати послуги на цьому сервісі? Значить, по-перше, якщо особа досягла пенсійного віку зараз, у період карантину, вона має можливість, зареєструвавшись з кваліфікованим електронним цифровим підписом, надати заяву, прикріпити усі необхідні документи і, відповідно, якщо там все добре, то їй буде призначено пенсію. Також можливо надати документи на перерахунок і заяву відповідну, можливо отримати довідку про розмір пенсії, можливо отримати довідку про страховий стаж. Тобто там дуже великий спектр послуг і вони всі доступні. Якщо хочу звернути увагу громадян, які не можуть з якихось підстав скористатися запропонованим сервісом, вони можуть не турбуватися, дочекатися закінчення карантину. І після закінчення карантину, оскільки на період карантину зупинено усі терміни щодо отримання послуг, щодо їх надання, то вони можуть після завершення карантину, у разі наявності повного пакету документів, прийти до нас, якщо не виявляють таке бажання, і їм буде призначено або перераховано пенсію з дати набуття такого права і за умови, звісно, необхідних документів наявності. Ще можу сказати, що є мобільний додаток, також це ті самі послуги, які вже перелічувала, вони також доступні в мобільному додатку. Тобто на сьогодні особа вибирає зручний для неї шлях і звертається або чекає закінчення карантину. От, власне, аби подивитися, як працює веб-портал Пенсійного фонду в Запорізькій області, ми зайшли на сайт. От там можемо показати, продемонструвати зараз. Це сайт Пенсійного фонду у Запорізькій області. От там є така функція «Я пенсіонер», і можна обрати або розписані послуги, які можна отримати онлайн, а також інформація щодо прав, обов'язків, виплата пенсій, перерахунок. От можна обрати. От далі є, можна обрати таку функцію, як електронні послуги, і тут можна вибрати заяву на перерахунок пенсії, заяву на призначення пенсії, запит на підготовку паперових документів, запит на отримання паперових документів, електронна пенсійна справа є, можна подивитися, якщо людина зареєстрована, от, електронна пенсійна справа, тобто тут весь повний перелік послуг, якими можна користатися і ставити свої запитання фахівців Пенсійного фонду можуть відповідати. От, ну і, власне, що від 23 квітня розпочалася виплата державної допомоги в 1000 гривень. Про це йдеться на урядовому порталі. І от, власне, 24 квітня, 23-го розпочалося, а 24-го вже спостерігалися черги біля поштових відділень, біля відділень банків. За цими подіями спостерігали наші новинарі. Тож, прошу, давайте подивимося сюжет, як це було.
Це скупчення людей біля головного управління «Укрпошти» на проспекті Соборному в районі площі Фестивальної у Запоріжжі. Сьогодні, окрім поштових відправлень та оплати комунальних послуг, була й третя черга для отримання пенсій та додаткової 1000 гривень. Люди розповіли, що їм дуже потрібні гроші на ліки та їжу, тому й прийшли. Водитель мене привез смс-ку, он только что пришел. Смеется, говорит, ты мне пришла 1000. Я говорю, ехали, чтобы быстро, но на лекарство как раз хватит. Позвонила мне приятельница вчера и говорит, я получила смс-ку, 1000 есть. А мы с сестрой говорим, нет, не будет, не будет. Вона каже, так, збирайся і швидко біги. Мало, звісно, мало. За санітарними нормами під час карантину до одного віконця можна підходити тільки одній людині. А як ви дізналися, що 1000? Люди, це я дізналася. Усіх працівників наших є дезінфектори, перчатки, маски. І вони всі повинні, ну, якби, і проходять вони відповідний інструктаж. Стосовно пенсіонерів, наприклад, які приходять, ну, ми, звичайно, перша черга – це ми розносимо по місцям проживання наших пенсіонерів, літніх людей і малозабезпечених, ну, всіх тих, хто потребує відповідної фінансової допомоги від держави. Але буває деколи випадки, про які ви говорите, що дійсно там приходять пенсіонери, вони хочуть раніше отримати, сказати нашим пенсіонерам, що вони не наражали себе на небезпеку, адже ми все одно всі, що необхідні виплати, здійснимо і прийдемо до них, так само ми можемо взяти і плату за комунальні платежі, вони можуть зробити все, що їм необхідно, ну і купити там товари першої там необхідності для того, щоб ще раз в зайвий раз себе не наражати. А це одне із банківських відділень на проспекті Соборному. Тут теж черги. Не всі люди, що зібрались біля банку, прийшли отримати одноразову допомогу. Ви отримали? Yeah. А довго стояли в черзі? Півгодини. Так, а чого такої не радості? Ой, так. Тисячу отримали, вибайтесь, кричіть. Додамо також, що на сайті Міністерства соціальної політики йдеться про те, що урядом спрямовано 10,6 мільярдів гривень. От одноразову грошову допомогу в сумі 1000 гривень отримують пенсіонери, розмір пенсійної виплати яких менше 5000 гривень, та громадяни, які одержують державну соціальну допомогу в зв'язку з інвалідністю та за віком замість пенсії. Міністр соціальної політики Марина Лазебна наголосила, що грошову допомогу на рахунки у банках буде виплачено не пізніше 24 квітня. Громадянам, котрі отримують відповідні виплати через пошту, листоноші доставлять грошову допомогу до дому протягом 5 календарних днів з дня надходження коштів. От. І більш детальніший коментар, я прошу, давайте послухаємо Наталії Мурашко, заступниці начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Запорізькій області. Нагадаю, що з нею ми спілкувалися з допомогою скайп-зв'язку. Це одноразова компенсаційна виплата на рівні 1000 гривень. Вона вже встановлена пенсіонерам, у яких розмір пенсії з урахуванням усіх надбавок, підвищення індексації та інше не перевищує, не досягає 5000. Цим пенсіонерам встановлено 1000 гривень. На сьогодні можу зазначити, що вже цей перерахунок проведено, всі відомості направлено на уповноважені відділення банків і вже перейшли успішно за зарахування на рахунки громадян, пенсіонерів. На уповноваження відділення «Укрпошти» також доставлено відомості, проведено фінансування відповідне, і вже на сьогодні пенсіонери отримують цю 1000 гривень. І хочу зауважити, що їм не треба нікуди ходити, сидіти вдома, чекати, їм усе принесуть. Це одноразова виплата грошова, вона буде окремою відомістю. Пенсія виплачувалася з 4 по 25 число. Зі вчорашнього дня вже все профінансовано і всі, кому необхідно виплатити цю 1000, отримують її. Якщо це через «Укрпошту» отримують пенсію, то їм принесуть додому. Якщо це через відділення банку, їм вже вона зарахована. В Запорізькій області підпадали під цей перерахунок 455 тисяч пенсіонерів. Всього у нас 530 тисяч пенсіонерів, і з них 455 тисяч отримають цю 1000.
Тож закликаємо пенсіонерів, які ще не отримали цю грошову допомогу, та інші громадяни, які підпадають під цю виплату, залишатися вдома та дочекатися, коли листоноші, якщо ви отримуєте через пошту, принесуть вам ці виплати додому. Також пенсійним фондом були здійснені перерахунки тим пенсіонерам, яким вже виповнилося 80 років. Вони також отримали надбавку. У квітні були здійснені ці перерахунки. Давайте послухаємо детальніше коментар Наталії Мурашко. Так, це також було проведено з 1 квітня. Цей перерахунок стосувався пенсіонерів, які досягли 80 років. І їм було встановлено щомісячну компенсаційну виплату на рівні 500 тисяч. Вибачте, будь ласка, 500 гривень. Також там була умова, якщо пенсіонер досяг 80 років, йому встановлено всі надбавки підвищення, його розмір не досягає рівня 2600, але він має страховий стаж для жінок 20, для чоловіків 25 років, то таким пенсіонерам буде ще додатково встановлена доплата до рівня 2600. Всі ці виплати вже проведено, нараховано, люди отримали. Загалом по Запорізькій області це 72 тисячі пенсіонерів. І все, що передбачено, все буде. Це окремо. 500 гривень – це окремо, це 80-річним. Індексація підпадає ті, в кого пенсія обчислювалася від середньої заробітної плати 4404. Тепер вона буде підвищена на 11%. І ті, яким призначено пенсію по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто це різні напрямки, різні розрахунки. 500 гривень – це було з 1 квітня. Індексація буде проведена з 1 травня. Тобто це інший вже місяць, інші нарахування. Ну, от, власне, хто ж таки підпадає під підвищену пенсію у травні, тобто проведення індексації на 11%, прошу до вашої уваги коментар пані Наталії Мурашко більш детальніше про цю інформацію. Так, дійсно, є постанова 251 від 1 квітня 2020 року, якою передбачено, що з 1 травня буде проведено індексацію пенсій. Цей перерахунок торкнеться пенсіонерів, яким призначено пенсію відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І такий перерахунок буде проведено шляхом підвищення середньої заробітної плати, яка враховувалась для обчислення пенсії, на сьогодні це було 4404, яка буде підвищена на оці 11%. Можу тут зазначити, що якщо підвищення, яке відбулося в разі, якщо підвищення індексації буде менше 100 гривень, то буде встановлено відповідну доплату. Тобто мінімальна доплата по індексації буде на рівні 100 гривень. Ще така умова є в постанові. Якщо у ході перерахунку розмір пенсії з урахуванням усіх підвищень надбавок індексації не буде досягати рівня 2100, але ця особа матиме страховий стаж, для жінок це 30 років, для чоловіків 35, то таким особам також буде встановлена доплата до рівня 2100. Наразі, на сьогодні такий перерахунок ще триває. Сказати, яка кількість пенсіонерів буде підлягати, я не можу, це ще завчасно. Мінімальне підвищення буде на рівні 100 гривень тим, кому це передбачено. Максимальне, на жаль, не можу зараз сказати, скільки ще все це триває. Перерахунок буде проведено в травні, передбачені законні терміни, все буде профінансовано. Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено період виплати взагалі з 4 по 25 число. Тобто кожен пенсіонер свою дату виплати отримає вже підвищений розмір пенсії. Ну, от який же середній розмір пенсії наразі? Давайте послухаємо, що відповіла пані Наталія Мурашко.
Середній розмір пенсії в Запорізькій області становить 3272 гривні 22 копійки. На сьогодні мінімальний розмір пенсії він дорівнює прожитковому мінімуму для непрацездатних осіб – це 1638 гривень. У нас в Запорізькій області на рівні мінімального розміру отримує 9% пенсіонерів лише. Максимальний розмір обмежується 10 прожитковими мінімумами, тобто 16380 гривень, і таких пенсіонерів в області 1%. Тобто всі інші це ось середнього розміру якби не передбачено, такого поняття немає, тому всі інші це ось пенсіонери, які отримують від мінімального до максимального. Щороку здійснюється індексація пенсії, є певний механізм. Також в цій постанові зазначено, що дату, механізм, періоди і таке інше визначається на підставі рішень Кабінету міністрів. Відповідно було рішення в минулому році, це була 124-та постанова, відповідно до якої здійснилось підвищення на 17%. В цьому році це постанова 251-ша, якою здійснено підвищення на 11%. Тобто це, да, так, щомісячна буде підвищення, але на підставі рішення Кабінету міністрів. Пенсія нараховується, взагалі це індивідуальний перерахунок, розрахунок, тому що вона враховується, береться коефіцієнт страхового стажу індивідуальний, який рахується виключно із стажу конкретної особи. Також враховується індивідуальний коефіцієнт заробітної плати, який враховується також виключно із заробітної плати конкретної особи. І береться середня заробітна плата по Україні. На сьогодні це для, якщо ми говоримо вже про призначені пенсії, які будуть підлягати індексації, то це було 4404, яка буде помножена тепер на 11%, тобто вона буде складати 4888 гривень. Ці 4888 гривень помножується на коефіцієнт стажу, на коефіцієнт заробітку. І таким чином визначається розмір пенсії. До нього вже потім в конкретному випадку, у кого які є підвищення, надбавки і таке інше. Сьогодні все, що анонсовано урядом по постанові 251, вже все проведено, нараховано. Завершуємо останній етап, це індексація на травень місяць. Все буде профінансовано вчасно, все виконується, нараховується в автоматичному режимі. Тобто пенсіонерам не треба звертатися з цього приводу. Всі, кому це необхідно і положено, вони все це отримають. У разі індивідуального звернення за призначенням, за рахунком, як я вже зазначила, це здійснюється на сьогодні дистанційно. Якщо особа не змогла доторгуватися, немає підстав, вони можуть звернутися після завершення карантину і всі терміни буде поновлено. Ну, я бажаю, що пенсіонери з розумінням відносяться до цього і дійсно користуються активно дистанційними формами отримання послуг. І я всім їм бажаю здоров'я, турбуватися про своїх близьких і сидіти вдома. Я хочу нагадати, що сьогодні ми спілкувалися з заступницею начальника головного управління Пенсійного фонду України у Запорізькій області Наталією Мурашко за допомогою скайп-зв'язку. Дуже дякуємо їй за це. От, а наразі будемо прощатися. Залишайтеся із Суспільним.